Здравствуйте, шановні! З вами знову я, дідусь Хохол. Оце ось бачите, що написано? В перекладі з англійського «втомившися». Це означає, що я втомився вже від оцієї ось російсько-української війни. І зараз я просто приведу вам приклади, чому я вже хочу завершення цієї війни. І що буде, коли вона далі продовжиться. От Росія розв'язала цю війну, напавши на Україну. Просто напала, щоб знищити цю країну і ввести її у склад Росії. Щоб вона була там якоюсь областю Російської Федерації. Навіщо це Путіну? Навіщо це простим людям? Я розумію людей, які підтримують свого президента. Але потрібно ж і думати хоч трішки своєю оцією башкою і головою. У мене, якщо в мені виходить президент або якийсь чиновник і починає там щось розповідати, то я відразу насторожуюсь і починаю думати про те, що він мене підманути чимось хоче. І точно так же і в вас. От він вам розказав, що тут бендеровці живуть, що вони там Донбас, рускоязичних тих притісняють усіх. Ну, неправда це усе. Для чого він втягнув вас у оцю війну? Щоб свої інтереси утримати. Йому добре, коли йде війна, ви воюєте і ви не задумаєтесь про те, про свого цього президента, який вже 25 років вами управляє. І до чого ви дійшли? Чим далі, тим гірше. Бензину нема, електрику почали відключати, інтернет вимкнено, війна прийшла на вашу територію. Уже багато чого, що він наробив, для вас є несприятливим. І надалі ж це все йде до того, до краху вашої країни. І уже країна ваша стала, як пишуть західні документи, загрозою для всього світу. Це вже підтверджується у документах, у всяких там доктринах західних держав. Чому Росія, яка бореться за мир, як ви стверджуєте, стала загрозою для всіх демократичних країн західного світу? І для китайців теж ви загрозу. Невже до цього важко так додуматися простим людям? І зараз Росії, російському народу пропонується піти на просту таку добровільну капітуляцію, як я її називаю. Добровільно. От Україна капітулювати перед вами не може, бо вона тоді втратить державу зовсім. Тому вона не може капітулювати. А ви, щоб зберегти свою країну, якраз оце повинні то й зробити. Оцю капітулювати, що означає вивести свої війська з території України на свою територію і погодитися з усіма вимогами західного світу. Тоді країна в вас, Росія, збережеться. Єдине, хто буде в програші, це влада Росії, отой путінський режим, який не збережеться. Його потрібно буде знести і замінити на інший. Зате надалі буде перспектива
будете помаленьку знімати ті санкції, які при Путіні прийшли. Помаленьку зніматимуть усі обмеження із вашої країни. І країна буде така ж величезна, як і було. Якщо ви на добровільну таку капітуляцію не погоджуєтесь, то буде точно так же, як ото Югославія була, там інші країни. Розпадетесь на маленькі країнки. Все рівно, які будуть нести тягар отого, що натворив влада під керівництвом Путіна, все рівно будуть нести цей тягар, оті країни. І будуть ті ж самі репарації виплачувати, і те ж саме робити. Ну, можливо, якась буде швидше зробиться, інша тихіше. Але все рівно перевиховання нації буде. Обов'язково. І тут нічого вже не зробиш. Так що вибирати вам, шановні росіяни, що ви виберете оце зараз? Чи зберігати свою країну, чи йти із правителем, тираном вашим, Путіним до кінця? Якщо ви підете із Путіним і далі будете продовжувати воювати, все рівно перемога вже буде не добровільна капітуляція, а буде примусова капітуляція. Ця війна вами вже програна. І дійде до того, що прийде режим інший, буде комендатура, так як ото німці наступали і робили. Те саме буде. І будете примусово підписувати цю капітуляцію. Не добровільно, як зараз вам пропонується, а буде якраз все зроблено примусовим чином. Але кінець однаковий. Тільки у такому кінці ще пройде років з 2, загине іще мільйон якихось людей з тої, з іншої сторони. І ваші синочки теж загинуть. Оце такий, я бачу, тут фінал війни. Якщо на добровільну капітуляцію не йдете, значить буде примусова. Хто вірить в це, хто не вірить в це, пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь, будь ласка, і зробіть свої якісь думки, з цього приводу. Уже у вас в країні, у Росії, розвивається такий рух, як у Німеччині в 45-му році, ото називали їх антифашистами. У вас антирашисти є, які борються із режимом Путіна. Пробують зберегти свою країну в таких же розмірах, яких вона є. І елітою вашої країни якраз будуть не оці от СВОшники, що скоюють злочини на території України, як каже Путін, а якраз оті антирашисти, оце й буде еліта вашої нації. З вами був дідусь Хохол. Підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки та бувайте здорові. На цьому я закінчую.